Розмова, яка нещодавно звучала в ефірі громадського радіо, і варта того, щоб її послухати ще раз. Ви слухаєте громадське радіо. При мікрофоні Андрій Куликов. І зараз розмова із Ірмою Вітовською та режисером Олександром Сергієнком про те, що за вистава буде у паперовому театрі про Ренату Богданську, хто така Рената Богданська і чому Ірма Вітовська погодилася на таку незвичну роль. Від нашого першого спілкування біля паперового театру, оце дійство буде відбуватися, на сцені буде наша прекрасна Ірма Вітовська, а поряд з нею буде її партнер паперовий театр. Більш нічого. Це така моновистава, байопік, історія, вона називається «Вистава про Рінату Богданську» або «Я знов для тебе». Це унікальна жінка, історична постать, і про неї можна говорити дуже довго, але я дам слово Ірмі, було мені дуже цікаво, коли ми при зустрічі порозумілися, що це дійсно цікавий матеріал і цікавий формат. Бо ніхто... Швидко порозумілися? Досить швидко, да. Ірма побачила, за що я дуже їй вдячний, побачила мій театр і не там декілька театрів. Вона зрозуміла цю формат, таке відчуття було, от це якийсь такий напруга спала, і ми почали розмовляти саме про виставу. А потім мені Ірма показує, що у неї на телефоні є світлина, портрет Ренати Богданської. Тобто вона носить з собою. Ну і тепер до Ірми Вітовської. Олександр Сергієнко пообіцяв, що ви нам розповісте те, чого не розповів він. Так, я приєднуюся. Дивіться, це взагалі з Ренатою Богданською це якась містика, тому що я років 3 тому мріяла і давала пропозиції, але я бачила це як фільм, екранізація, байопіка про у нас же ж ми насправді дуже багато постатей поза увагою більшості громадян України. Це і ми дослідили, коли робили такий проект, як і «Дігна» про доньку Анни Київської Генріха, такий мультимедійний. Це зовсім інший театр, майданний, але теж з проекціями було цікаво бачити, як люди відкривають постаті, про яких вони ніколи не знали. Якщо Анну Київську так, то і «Дігна» для них це була тера інкогніта. І, власне, так само було з Ренатою Богданською. Коли я сама познайомилася з постаттю Ренати Богданської, це було досить пізно. Інформація мене просто приголомшила, що ми вже відкривали для себе квітку цістик, а виявляється, у нас є ще одна співачка, зірка екстрасвітового класу, яка знімалася у потужних італійських режисерів, яка склалася як мати, дружина, офіцер, яка була легендою напередодні Другої світової, тому що я б цю солісткою, якою була Рената, це було майже як Бітлз на свій час на східних теренах Європи. І, власне, оця історія мене була потрясла, і я ходила з цим цвяхом Рената Богданська в голові, бачачи, що це обов'язково можна екранізувати, тому що це людина доля, випробувань, які вона долає. І тим більше, що стає такою знаковою постаттю для України, Польщі, Британії, Італії десь в якийсь момент. І це було би цікаво для нас. І словом, ходила з цим. Звичайно, що якщо нічого не вийшло, значить не було це почуто. І, але я все одно Ренату Богданську тримала в своїх якихось в потаємних шухлях, що я до неї доберусь і сама напишу, можливо, сценарій про байопік такий. І тут раптом воно в мене лежало там в шухлядці своїй. До мене звертається пан Олександр і каже, у нас є пропозиція. Я взагалі, чесно кажучи, не знала, що в Україні існує паперовий театр. Це моє невігластво. Ну, до того, як я познайомився з Сергієнком, я теж не знав, що в Україні. Оце десь так. Але я ж взагалі така людина, я дуже люблю різні експерименти, що стосується актора, його переміщати в різні нестандартні уявлення про театр. Навіть коли я там не граю чи не є акторкою, але там будь-якою функцією
іншу, чи продюсування, чи все, то в цирк, то в мене було з анімацією проєкту. І звичайно, що я одразу почала чути, вийшла в діалог, паперовий театр, що це таке, а як це так. І коли я кажу, а що я можу з паперовим театром, я не вирізаю, я не вмію працювати, я навіть ляльками, ляльковому театрі не маю досвіду. Хоча я замислювалася про працювати з маріонетками, з ляльками, зробити теж якийсь проєкт. Але і тут називається ім'я Рената Богданська. Ну і все. Я думаю, для цього було достатньо нам почути один одного, як пароль. Рената Богданська, і я поїхала на зустріч. І коли я приїхала на зустріч, я вже познайомилася, що таке паперовий театр. Я побачила цю спільність. Вони, звичайно, не можна сказати, що це одне в одне з вертепом, але це традиція, власне, от коли люди через фігурки проживають певні свої моралі, певні свої дають меседжі суспільству, цілі драми, можуть прожити. Ну, тобто, це багатофункційна штука, і те саме, що стосується і ритуалів, і традицій. І паперовий театр – це абсолютно буденне, виявляється, явище традиційне для Західної Європи. А для нас, ну, і воно справді має такий паралель з вертепом. Воно пізніше виникає як явище, але воно справді має оту саму функцію, коли через перспективу, через образи, через асоціації, моторику, через те, що ти більше довіриш уявному образу, ніж реальній людині часом, тому що в тебе включається момент фантазії, де ти фантазуєш кожного цього персонажа навколо нього. І, власне, це мене захопило. І я подумала, ой, мені здається, що це може бути цікаво. Потім я подивилася роботи, я подивилася про Малевича і чудову роботу цього театру, побачила за Лисенком, тобто Олександр висилав вже свої вистави чи фрагменти вистав, але вже потім цілі вистави. І ви знаєте, я потім цього Малевича пересилала ще дуже багатьом своїм друзям сучасним і художникам, і різним галеристам, вони так само сказали, що це дуже, дуже круто і достойно просто. У нас справді мистецтво завжди залишається і досі, на жаль, часом неопрацьованим. Всі його шляхи, всі його комірочки, які існують в Україні. І для мене це теж, можливо, і експеримент. По-друге, це цікаво. По-третє, це Рената. І нехай вона відбудеться в такий спосіб. І, можливо, це навіть прекрасно, тому що Рената була біля паперового театру, і в неї була там зустріч, знаково, не буду спойлерити, в Лондоні. І мабуть, воно так краще, тому що грати постать Ренати, ну це смішно. У мене був проєкт Мерлін Монро, але я не грала Мерлін Монро, я грала сутність, людина, яка заручниця одного кадру. Але не Мерлін Монро. А ви не грали людину, яка грає Мерлін Монро? Так, я грала людину, яка розповідає про Мерлін Монро. Ага. Ну, тобто, це такий гротесковий був, більш перебільшений її постать, і все це було в гротеску. Більше плюсу, ніж була в реальної людини, яка розмонтовувалася потім в трагічну постать заручника, якою може не тільки вона бути тут, і Мікі Маус, і Елвіс Преслі, і наші багато зірок, які так і залишилися одним кадром, та там Купержинська, яку використовували тільки так в кіно, але яка була глибока і драматична акторка. Тобто це, і, ну, десь мої рефлексії, колись я з Лесі не могла ніяк вискочити з Лесі Ром. Тобто це справді трагічна доля актора, і для мене не було питанням зіграти, стати Мерлін Монро. Не можна стати людиною, яка реально всі, так само і Ренатою, я не буду Ренатою, я буду її духом, я буду її голосом, я буду її адвокатом, я буду її свідком, ну, я буду її духом. Ірма Вітовська на Громадському радіо, і йдеться про виставу, яку пані Ірма робить разом із Олександром Сергієнком, так, ентузіастом, завзятцем того самого паперового театру, про який пані Ірма так відгукується. І я дізнався, що варто було дізнатися, що вистава про
Ренату Богданську, як все було вирішено. А наскільки ти очікував, що Ірма Вітовська погодиться? Чи це було так, навмання? Ну, з одної сторони, з боку, це було навмання, але це була мрія. Я давно намагався поспілкуватися саме з приводу роботи з паперовим театром Ірми Вітовської. Вона мене захоплює як різна, абсолютно різнокольорова актор, різнокольорова, різні жанри, різні ступені заглиблення. Мені це дуже подобається. А по-друге, вони навіть зовнішні схожі. Я знайшов світлини, де Ірина Богданська дуже схожа на Ірму Вітовську. Чекай, Ірина Богданська? Ми говорили про Ренату Богданську. Ірина Ярасевич була в народженні, в дитинстві, в народженні вона Ірина Ярасевич із родини українських священників. Брати, до речі, її були в УПА, товаришували з Шухевичем, товаришували з Бандерою. Це була така українська справжня сім'я з подвіжників, які робили саме Україну, створювали її. Це дуже важлива теж річ. І потім, коли це от після Другої світової війни, була зустріч з братами, з братом Ірини Ярасевич, генерала Андерса, коли вже був він чоловік Ірини Ярасевич, і це на той час Ірина Андерс. І це ікона дійсно польського спротиву. Це славетний генерал, який зберіг багато життів. І в 46-47 році, коли цей кровожерливий тиран Сталін вимагав, щоб всі українці були вислані, депортовані з Європи до Радянського Союзу, то був спротив тих людей, які розумілися, хто такі українці і що це буде. І генерал Андерс, його слово було не останнім в цьому діалозі з цією кровожерливою владою. І 10, а може і більше тисяч українців, які були полонені, але були на території союзників, вони були не видані радянському режиму, що я вважаю, що дуже важливим таким деталлю всього цієї історії. До Ірми Вітовської знову запитання абсолютно дилетантське, а репетиції ви як проводите? Ну, ми зараз репетируємо то онлайн, то позустрічаємося. У нас ще не тільки репетиція, а все-таки і примірку ми робимо в дуже знаменитого дизайнера Олександра. Не онлайн? Ні. Я от позавчора ми зустрілися, я просто трошки прихворіла, тому я з вами дистанційно. І я завтра маю виїжджати, випускати проект, і я тому всі ці дні була в ізоляції. Але на примірку в масочці, яку мені пан Олександр заздалегідь купив і тримав, я приїхала. Отже, у нас онлайн, тому що це тексти, і ми зустрічалися в Зумі з музичною оформленням з паном Чайко, який нам буде робити музичне оформлення, і деталі вони там зараз працюють художники, серед яких Настя Дерев'янська роблять якраз власне всю театральну дієву історію. І мені всі макети висилають для того, щоб я розуміла, що до якої сцени чіпляється, які будуть візуальні ефекти. Доробляють. А я працюю над текстом і думаю, що от я зараз випущу виставу одну і приїжджаю, і просто ми починаємо практично існувати разом всім колективом. І будемо вже на ножках розводити оце, власне, світло, звук, ефекти, де, що, як відбувається. А так, поки що у нас текстові репетиції, розуміти, про що ми граємо. Так, і Олександр має щось додати. Ну, взагалі, ця історія з цим проєктом – це чудо. Я хочу подякувати народу Германії, Гьоте-інституту, фонду розвитку, які надали нам цю можливість. І ми дійсно в дуже короткі сроки, тобто під час війни, люди сьогодні бажають працювати, але все складно. Все дуже повільно. Тобто ми знаходимося в стресі. І, до речі, такі речі, я запрошую всіх слухачів нашого ефіру прийти на нашу виставу. І слухачок. Слухачок, так. Прийти на наші вистави, які будуть спочатку відбуватися в центрі Курбаса, потім ще там одна площадка, ми розмовляємо. Але я дуже вдячний Богу, ЗСУ,
і Гьоте-інституту з народом Германії, які допомогли нам це створювати. Дуже вам дякую. Ну і на закінчення, оскільки тут йшлося про дивовижні збіги, перед тим, напередодні запису цього інтерв'ю, я зайшов до однієї близької людини, дивлюся, вона дивиться на комп'ютері інтерв'ю Ірми Вітовської на одному з ютуб-каналів. Я кажу, о, а я завтра буду у Вітовської інтерв'ю брати. І тут ця людина каже, о, це така дивовижна людина, я хочу від неї почути те, що вона вважає за потрібне зараз сказати кожній українці і українку. Від мене? Так. Ой, я можу тільки сказати, в зв'язку з тим, що ми зараз в полі Ренати і таких багатьох, наші покоління стільки проходили, і подумати, що ми можемо повторювати цей так само свій шлях в такий складний час, практично такий самий, ну, якщо не гірше. Хоча, ну, той самий, просто способи універсалізуються, там, зброя універсалізується, там, і деградація моральності якась більше. Але я можу сказати тільки те, що, ну, я не хочу там казати, давайте ми швидко чекаємо от перемоги. Я абсолютно переконана, що правда, вона все одно перемагає. І по правді стояти, як би там не було важко, але ми все одно по правді тій переможуть в кінці. Брехня динамічна, брехня може бути дуже швидко реагувати, вона дуже швидко збирає свої жнива, вона сіє дуже багато зла. Але правда все одно, вона довго запрягає, але потім вона знищує навіть там, де брехня заховалася в малесеньких своїх. Я думаю, що це нас має тримати і бути по правді. То кожен день відповідати, чи я по правді. Це стосується всього. Від донату, чи ти зажав щось, чи ти відгукнувся, чи створив, чи розказав щось. Те, що притрушено, те, що тою брехнею забуто, от таких як Рената, скільки таких постатей. Все, що ти знаєш, все, що ти можеш зробити, все, що ти можеш віддати, все, що ти можеш піти і служити, все, що ти можеш якимось чином воювати, якщо не в зброї, то словом, і дуже багато людей заохочувати по всьому світу, розповідаючи про цю правду, це дуже важливо. Для мене, наприклад, зараз, вибачте, дуже важким є те, що буде Франція, Росія готується якісь по нашим князівнам. Ми, ну, що це там перебільшення, що це Франція, Росія, це один університет, і то... Не, як ну, мовити, дай Бог, не щоб ми там стільки зараз пропрацювали, парк відкрили, Анна Київська, тобто там пропрацювали в Парижі, власне, про цих змістах, що це є Київ, немає ніякого відношення, що і тут раптом я оце, тому я вважаю, що кожен, хто щось знає, хто щось може доносити, хто знає, повинен це доносити. Ми повинні виграти наше минуле, тому що ми боремося не тільки за майбутнє і сьогодення. Вони на минулому фальшують і консолідують суспільство на брехні. Ми повинні виграти і так само бій за минуле. І оце для мене тривекторна війна, сьогодення, завтра і вчора, вона є невід'ємною. Ми не можемо завтра прорвати і післязавтра без того, поки ми вчора не виб'ємо ці фундаменти. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов. Ви щойно почули розмову із Ірмою Вітовською та Олександром Сергієнком про виставу, в якій буде розповідь про Ренату Богданську.